Звільнити українських моряків. Міжнародний трибунал з морського права зобов'язав Росію протягом місяця звільнити полонених моряків, а їх, нагадаю, 24 і 3 судна. Військових затримали 25 листопада 2018 року поблизу Керченської протоки. 25 травня виповнилося півроку від дня затримання. Того ж дня на засіданні Міжнародного трибуналу у Гамбурзі рішення про звільнення підтримали 19 суддів. Проти голосував лише представник Росії. На рішення трибуналу відреагували у Російській Федерації, Міністерство іноземних справ РФ. У зверненні до ЗМІ зазначило, що ООН не має права вирішувати долю моряків. Тим часом в українських містах провели акцію на підтримку бранців. У Дніпрі люди вийшли у сквері героїв. Символами цієї історії вже встигли стати паперові кораблики. Цього разу учасники складали їх із жовтого та синього паперу та запускали на воду у фонтані. Це не просто цифра, це не просто якісь статистичні дані, це 24 долі, це 24 життя, 24 людини, які мають свої сім'ї, своїх дітей, коханих, але вони зараз знаходяться в такому стані, і ми маємо на меті нагадати їм про те, що ми про них тут дбаємо, пам'ятаємо. Це ті, які намагались пересекти Керченську протоку через територіальні води України, і яких Росія розстріляла кораблі. Також ми долучаємо всіх людей, які тут проходять, для того, щоб ми їм розповідаємо, хто ці хлопці, чому так сталося, і просимо написати лист підтримки хлопцям, які ми відправимо.